Всім привіт! Сьогодні в нас треба показати вам Тома, бо мені вже писали в коментарях, що навіть забули, як його звати, як звати зелену пташку. Пташка! Він незадоволений, що його забули, так? Том, дивись, що в мене є. В мене є ось така штука. Так, пташку можна... З пташкою можна гратися, так? Чи тобі не подобається? Не подобається? Ти моє зелене пташеня. Пташеня. Дивись. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не треба. Не треба. Будь ласка, посиди зі мною. Не треба летіти до Лівсіка. Лівсік не хоче тебе бачити. Ти вже до нього сьогодні разів 5. Чіплявся. Ти йому набрид. Бо ти дуже скандальна пташка. Дуже скандальна пташка. Хто у нас дуже скандальна пташка? Хто б міг подумати, що саме ти найскандальніша пташка, так? Хоча така мила на вигляд. Куди ти зібрався? Не треба тобі нікуди. Не треба тобі нікуди. Дивись. Лівсік. Це Лівсік. Це частина Лівсіка. Він так грається. Він взагалі зараз дуже багато кричить. В нього зараз явно гормони шалять, так? Тому ми його дуже часто зараз гуляємо. Бо тоді він не так верещить. Да, Томчик? Тома. Томочка. Ну все, я вам зелену пташку показала. На цьому на сьогодні ми закінчимо наше відео. Ми щось придумаємо нове і цікаве на слідуючий раз, так? Томчик, чи ти зараз щось цікаве придумаєш? Томчик, придумай щось цікаве. А на сьогодні все. Пока-пока!